Досить таки важливо виховувати у собі позитивні звички, а особливо, що стосується ранку, тому що кожен ваш ранок повинен бути корисним. Так, і ми для вас маємо дуже такий корисний сюжет, корисний інгредієнт, корисної осені, і все ж таки з корисним поєднанням буде тільки корисна бомба, яку ми вам вже приготували. Так, і завдяки цій бомбі ви згадаєте і себе в дитинстві, одразу згадаєте, як приїжджали до бабусі на літні канікули або восени, згадаєте про користь наступної корисної бомби взагалі у вашому житті, дай буде вам щастя. Гарбуз – унікальний овоч, який має багато властивостей. У буденному житті його використовують як елемент декору, кормова культура, продукт для страв, музичний інструмент, ліри, торбани, бандури. Яскравий колір овочу придає пігмент, що міститься в його складі – бета-каротин. Він у організмі людини перетворюється на вітамін А. Також гарбуз цінний і іншими вітамінами. Альфа і бета-каротину – до 85% і 65% від денної норми. Вітамін А – близько 42% від добової потреби. Вітаміни групи В – в середньому 5-10% від рекомендованої денної норми. Вітаміни Є і калій, аскорбінова кислота. Насправді ж гарбуз правильніше називати рослиною, адже це, по суті, однорічна трав'яниста родова рослина сімейства гарбузових. Обізвалась жовта диня, гарбузова. А також багатий на магній, залізо та мінерали. Фактично виступає як природній антиоксидант. Особливої уваги заслуговує м'якоть гарбуза. В ній міститься вітамін С, що підвищує імунітет і допомагає боротися з вірусами. Имеется в составе группа витаминов В. Среди них выделяют пиридоксин, пантотеновую и фолиевую кислоты, рибофлавин, тиамин. Все они необходимы для половой системы мужчин и женщин, а также центральной нервной системы. Додатковую перевагу гарбуза перед іншими фруктами та овочами в наявності вітаміну Т-карнітину, який рідко можна зустріти. Саме він регулює метаболізм в організмі людини. Якщо ви бажаєте схуднути, то купити гарбуз буде гарною ідеєю. Його калорійність на 100 грамів складає всього 22 кілокалорія. Тушеную или отварную тыквенную мякоть советуют принимать людям преклонного возраста, у которых пищеварение уже замедлено. Также этот диетический продукт прекрасно справляется с запорами, облегчает симптоматику при язвенной болезни, гастрите, недугах поджелудочной. Гарбузові каші корисні як дорослим, так і діткам. Недавні дослідження показали, що майже половина дорослих і близько 90% дітей в Україні мають дефіцит цього вітаміну. Тож всім нам варто включити в раціон гарбуз хоча б як хороше джерело вітаміну А. Гарбуз є хорошим джерелом клітковини, яка може допомогти стримати апетит. Однак при варінні чи запіканні гарбуза підвищується глікемічний індекс до 75-80, що обмежує його використання хворими з цукровим діабетом. Гарбузи не можна їсти алергікам і людям з підвищеною кислотністю. Також цей продукт варто вживати з обережністю і не більше 400 грамів м'якоті. Хочемо також поділитися з вами рецептом ароматного, смачного десерту з гарбуза. Пудинг з гарбуза. Гарбуз – 700 грамів, яйця – 4 штуки, цукор – 5-6 столових ложок, цукрова пудра за смаком, панірувальні сухарі – 3 столові ложки, масло вершкове – 3 столові ложки, лимонний сік – 2 краплі, білок – 3 штуки. Осінь – ідеальний час для приготування такого смаколика. Спробуйте зробити разом з сім'єю. До речі, гарбуз можна використовувати як і косметичний засіб. Наприклад, сік гарбузу допомагає заживити гнійні рани, порізи та опіки. Ефект ви зможете досягнути тільки в тому випадку, якщо будете застосовувати гарбуз протягом 2 тижнів. Наталя Чинталян, Правда тут лайв. Отже, молодці, відео подивилися, а тепер зробіть те, що по-справжньому покращить ваше життя. Підпишіться на YouTube-канал «Правда тут». Обов'язково залишайте свої коментарі та подаруйте нам свої вподобайки, щоб ми дійсно знали, що цей матеріал, який ми готуємо для вас щодня, дійсно цікавий.